Буроландія чи країна ослів – це притулок у мексиканському місті Утумба. Тут живуть урятовані від жорстокого поводження віслюки. Також сюди привозять покинутих тварин і тих, про кого вже не можуть піклуватися літні господарі. Прибувши сюди, осли ніби потрапляють до раю. Тут їх люблять, добре годують, здебільшого морквою, яка їм подобається. У Мексиці традиційно використовували ослів у сільській місцевості, але тепер міста розростаються і в'ючні тварини стають непотрібними. Власники Буроландії хочуть захистити мексиканських ослів від зникнення. 30 років тому в країні було 1,5 мільйона цих тварин, тепер залишилося лише 300 тисяч. Вони дуже розумні й доброзичливі. Донині я не мала можливості побачити їх так близько. Вони дуже добрі, особливо коли в тебе в руках морквина. Притулок працює з 2006 року. Спочатку тут жило 2 осли. Зараз їх уже 50. Деякі народилися у притулку.